Слава Україні! Героям слава! І детальніше розкажіть нам, будь ласка, про те, що сьогодні, для чого сьогодні збиралися депутати, що обговорювали, бо поки що на сторінках, наскільки я розумію, тільки закінчилася нещодавно сесія, ще інформації такої розгорнутої немає. Тому уся надія на вас. Ну, власне, у нас два сьогодні важливих засідання відбулося. Позачергова сесія, як ви, власне, анонсували. Ну і чергове засідання виконавчого комітету, і там є важливі рішення для громади, для обороноздатності. Сесія сьогодні була коротка, позачергова. Практично 9 питань порядку денного ми розглянули. Ця позачерговість, так би мовити, викликана необхідністю ухвалення одного з рішень, одного з 9, це земельне питання, яке ми були зобов'язані ухвалити на виконання рішення суду до 25 січня включно, тому ми, власне, з того приводу зібрались. Ну, але заради одного питання збирати сесію недоцільно, тому ми 8 ще їх важливих оперативних питань додали до порядку денного, всі розглянули, ухвалили, підтримали, як завжди працювали злагоджено, конструктивно, оперативно. Я за це дякую нашому депутатському корпусу, тому що бачачи, що в країні реально почалася відверта політизація, люди замість того, щоб тримати стрій і бути єдиними в частині боротьби з ворогом, займаються самоїдством, знищують один одного, шукають крайнього. Це, на жаль, може призвести до дуже трагічних наслідків. Ми демонструємо хорошу тенденцію, працюємо дійсно як єдиний механізм, як наслідок ухвалюємо рішення, потрібні для громади. Стосовно тих питань, які варто акцентувати увагу, це дійсно виділення матеріальної допомоги для тих домогосподарств, які постраждали від терористичних атак російської терористичної держави. Цього разу мова, якщо говорити про сесійні рішення, мова йде про 7 домогосподарств на загальну суму 140 тисяч гривень матеріальної допомоги. Крім того, 15 родин полонених наших військових або безвісти пропалих отримали матеріальну допомогу на загальну суму 900 тисяч гривень. Це традиційні рішення, які ми завжди ухвалюємо. Окрім того, ми ухвалили рішення про призначення стипендій, персональних стипендій викладачам мистецьких закладів, а також нашим митцям. 18 отримуватимуть додаткову щомісячну стипендію в розмірі 50% від мінімальної заробітної плати. Фактично на квітень це буде 4 тисячі гривень. Ну і учні цих самих мистецьких закладів, як правило, це діти там 10-15 років, отримують персональну стипендію в розмірі 30% від мінімалки. Це, зважаючи на мінімальну 8 тисяч, буде 2650 для учнів наших мистецьких закладів. Крім того, дали можливість в лютому місяці, зважаючи на перехідний період, Електротрансу отримати компенсацію за перевезення пільговиків, а також підняли розмір навчально-тренувальних зборів, участі в змаганнях для наших спортсменів. Рішення ухвалені, в принципі, робочі моменти. Напевно, важливіші рішення були на виконкомі, які би я теж хотів би, власне, на яких би я хотів би наголосити сьогодні. Зрозуміла річ. Просто про це я навіть абсолютно нічого ще, на жаль, не можу сказати, бо інформації про те, що розглядали на виконкомі, я не бачила, щонайменше. Можливо, вона вже є зараз десь на сайті, або з'явиться вже ось згодом, бо зрозуміла річ, що якщо все це відбувалося в один день, то роботи мали чимало. Розкажіть, будь ласка, будемо чути про все із перших вуст? Тут фактично для вас ексклюзив, тому що дійсно інформацію ми ще не публікували. Виконком буквально там півгодини тому завершився. Ну і ми десь вже в вечірній подачі дамо аналіз і рішень сесії, аналіз рішень виконкому. Ну зараз я коротко скажу, що виконком черговий, звичайний, 74 питання ми сьогодні розглянули, 73 ухвалили, одне відхилили. Відхилили питання, пов'язане з встановленням МАФа, кіоску на території одного з закладів. Решта рішень ухвалили, і тут важливе рішення. Ми не бачили ще таких рішень по інших місцевих радах, тільки можливо, що десь їх опустили, але можемо говорити про те, що це унікальне рішення. Воно потребуватиме ще ухвалення на сесії, але воно буде однозначно підтриманим, тому що рішення без аргументів, безальтернативно підтримуються, вони для посилення нашої обороноздатності. Це рішення про затвердження програми, про надання грантової підтримки для посилення обороноздатності на 2024-2025 роки. Мова йде про інноваційні ідеї, проекти, розробки,
які ми готові будемо фінансувати за рахунок міського бюджету. За два роки передбачено 12 мільйонів гривень. Ці видатки можуть коригуватися, бо ми не можемо зараз прогнозувати, скільки таких проєктів буде подаватися. Можливо, доведеться додавати кошти, і ми на це готові. Ми розбиваємо три види різноманітних проєктів. Проєкти першої групи – це створення, виробництво електронних засобів, електронних механізмів, а також механізмів з протидії. Це можуть бути дрони, це може бути антидрон, це можуть бути реби, це можуть бути там машинки для розмінування, роботизовані, автоматизовані і так далі. Це може бути будь-що завгодне, що буде інноваційне. І за таку інновацію ми готові давати грант до 1 мільйона гривень. 70% авансу і 30% по факту виконання. Відбір цих проєктів буде проводити конкурсна комісія, яка буде складатися з представників військових частин наших, з експертного середовища. І у випадку, якщо цей проєкт, новий якийсь дрон, да, рік тому ми не знали з вами, що таке FPV, зараз ми всі знаємо, що таке FPV. Два роки тому ми поняття не мали, що таке Mavic. Вузьке коло осіб знало, що таке Mavic, а ще влітку 22 року міністр оборони їх називав весільними. Можливо, це якийсь новітній реп, можливий спосіб забезпечити дальність, політ FPV, ще, скажімо так, покращити його роботу. Якщо військовій частині цей винахід підходить, ну, людина, суб'єкт підприємницької діяльності, розробник, правильно собі сказати, може отримати за цю ідею і втілення до 1 мільйона гривень. Другий вид проєктів – це матеріально-технічне забезпечення засобів індивідуального захисту і так далі. Це, можливо, там, не знаю, обладнання, яке допомагає військовому уникати його помітність в тепловізорі. Це, наприклад, одна зараз є одна з розробок, до якої вже до нас зверталися, захисне скло для саперів, а також для тих, хто працює з мінно-вибуховою частиною. Спеціальне взуття, яке там при розмінуванні, спеціальний одяг і так далі, і так далі. Ми на такі речі готові давати до 500 тисяч гривень. 50% аванси, 50% по факту вже реалізації. І третій вид – це програмове забезпечення або вдосконалення діючого, або нове програмове забезпечення для посилення обороноздатності. Ми бачимо багато прикладів. Наприклад, там є тривога, да, оцей додаток, який наші волонтери зробили про попередню повітряну тривогу, ракетна небезпека, там дронова небезпека і так далі. Є і кропива, і віраж, і багато чого іншого. Знову ж таки, нова ідеї нові по програмовому забезпеченні можуть отримувати у випадку відбору до 500 тисяч гривень. Такий от, власне, ми сьогодні цікавий проект запустили. Я думаю, що ми будемо в такий спосіб стимулювати розробки чогось нового, бо ця війна стає все більше і більше технологічною, і дуже важливо, аби таких розробок в Україні було багато. Крім це того, тільки сьогодні хмельничанам, я, пане Олександре, маю уточнити, бо от нещодавно ми тільки показували, от, наприклад, хлопчика із Кам'янця-Подільського, який, так би мовити, здешевив мозок для самого робота-розмінувальника. І ось, ну, це теж допомагає, але і це і дитина, взагалі маленька, п'ятий клас, здається. І ще з Кам'янця-Подільського. Як тут бути? Тут тільки реєстрація Хмельницька, тому що це кошти міського бюджету, а отже ми можемо тут, власне, гранти надавати тільки тим, хто зареєстрований на території нашої громади. Такі от речі, як ви озвучили по Кам'янцю, я думаю, що вони би пройшли відбір цілком, можливо, і мали би чимале хороше фінансування. Те, що стосується інших питань по виконкому, це передача обладнання для наших військових на загальну суму 30 мільйонів 500 тисяч гривень. Це обладнання для дронів, це дрони, це квадрокоптери, те, що ми, власне, купували і передаємо. Це, знову ж таки, матеріальна допомога. 392 людини, мешканці громади, отримали матеріальну допомогу. Загальна сума в нас фактично сьогодні майже 2,5 мільйони гривень. Тут в нас родини загиблих, 6 на поховання і 8 матеріальна підтримка. Тут у нас лікування, реабілітація для військових, 47 військових.
Тут у нас діючі військовослужбовці, 254 діючих військовослужбовці. І тут у нас, знову ж таки, ліквідація наслідків після терористичних прильотів, 11 домогосподарств отримують матеріальну допомогу. Ну і 24 наших військових отримали компенсацію 50% для навчання в вищих навчальних закладах. Це перше рішення, зазвичай десь 100-120 наших військових отримують компенсацію 50% для здобуття вищої освіти в наших вищих навчальних закладах. Решта рішень робочі, підтримані, проголосовані, все, в принципі, в інтересах територіальної громади і для забезпечення повноцінного функціонування нашого господарства. Ну, власне, ходу, я наскільки розумію, не стишуєте, і в будь-якому випадку, навіть за відсутності от вже військового ПДФО, все рівно знаходите гроші у бюджеті для того, аби і надалі підтримувати військові частини, які звертаються за допомогою. Так, але це робити зараз набагато важче, ну, і робимо ми його в менших об'ємах, ніж могли б. Да, тому що 1,245 мільярда в 2024 році, 240 мільйонів у 2023 році – це 1,5 мільярда гривень. Я думаю, що ми гарантовано на 500 мільйонів закупили б за ці кошти дронів, антидронів, квадрокоптерів, тетракоптерів там і так далі, і так далі. Нам обіцяли, що ці кошти підуть на дрони, ну, ми поки що їх не бачимо. Дуже сподіваємось, що, власне, так і буде. Ну, бо ми поки що знаходимо інші резерви, інші ресурси. Дійсно, якщо взяти тільки 25 днів січня, то ми вже передали 58 квадрокоптерів. Це дорогі квадрокоптери DJI Mavic 3T Thermal, це Autel 4 Thermal з тепловізором, і це DJI Matrix 30T, так званий матрас. Ну, 58 на загальну суму 12,7 мільйона гривень і на 8 мільйонів гривень 600 впівдронів. І це тільки за 25 днів. А окрім того, ми вже десь профінансували наші військові частини, субвенції, які ми їм надаємо, і вони купують самі, то за січень це десь теж приблизно вже до 100 мільйонів гривень профінансовано. А окрім того, ту матеріальну допомогу, яку я вже озвучував, діючим військовим, пораненим військовим, сім'ям загиблих і так далі, і так далі. Тому шукаємо резерви, працюємо, бо розуміємо, що на сьогодні будь-що інше можна відставити в сторону, а головне – допомагати нашим військовим, бо від того залежить наше існування як українців.